Чорне море – найзабрудненіше у Європі, а 83% сміття у воді – це пластик. Проте тенденція до поступового покращення екологічної ситуації все ж є, констатують експерти, що опрацювали матеріали двох спеціальних експедицій 2016 та 2017 років. Найбільшу загрозу для екосистеми становлять пестициди, які заборонені в ЄС, але продовжують використовуватися в Україні. В той же час поступове очищення Дунаю покращує стан Чорного моря, констатують вчені. Чорне море возвращается к жизни. Мы это видим на нескольких биологических параметрах. Мы это видим на филофорном поле. 13 миллиардов евро, которые вложил Евросоюз для очистки реки Дунай, сработали. И это один из доводов того, что Черное море в лучшем состоянии, чем это было. У профільному міністерстві кажуть, що визначили 5 головних чинників забруднення моря. Серед них – портова діяльність та судноплавство. Тому екологічний контроль у портах, який викликає численні суперечки, повинен однозначно бути. Але головне, кажуть чиновники, результати експедиції – це крок у майбутнє. На їх основі буде визначено не просто заходи, а буде визначено, що таке добрий екологічний стан для моря. І він, сама інтенсивність заходів може відрізнятися в залежності від території і отриманих результатів. І відповідні і стандарти, і жорсткість заходів буде відрізнятися в залежності від того, наскільки там забруднено. Тобто це не є середня температура по кімнаті, а це є гнучкий підхід, як це в Євросоюзі називають. Крім дослідження впливу антропогенного фактору та хімічного забруднення за більш ніж 70 тисячами різноманітних параметрів, вчені також займаються оцінкою стану популяції морських тварин, особливо дельфінів. Підрахунок савців тільки розпочався, тому точних даних у спеціалістів немає. Проте найбільш загрозливе становище у морській свині на Азові. Ми дуже занепокоєні станом морської свині в Азовському морі. Там популяція за останні 15 років зменшилась більш ніж в 2 рази. І перш за все через загибель у браконьєрських рибальських сітках. І є побоювання, що врешті-решт вона може зникнути, якщо не зупиниться браконьєрство. 29 липня вчені розпочали нову, вже третю експедицію до Чорного моря. Її мета – зібрати актуальні дані про стан води та порівняти з минулими пробами для визначення напрямку трендів. Результати цієї експедиції стануть відомі вже наступного року.